Продюсерський центр «Закрита зона» представляє документальний цикл Наталки Фіцеч «Відкрита зона». Вона була юристом-міжнародником, він хірургом, якого запрошували за кордон. Вони відмовилися від усього і пішли жити у глухе село, далеке від цивілізації. Рай. На Першому, у середу, 1 жовтня о 22-й. Сила дії дорівнює силі протидії. Третій закон Ньютона працює не тільки у фізиці, він цілком придатний до життя. Бурхливий розвиток цивілізації призводить до появи людей, які від неї тікають. В останні роки таких людей стає все більше. І було би помилкою думати, що ці люди тікають, бо не можуть чогось у житті досягти. Герої цієї історії були цілком успішними, але все кинули і пішли жити ближче до землі і води. Зрештою, вони знайшли там не тільки це, але й дещо більше. На мальовничих пагорбах поблизу Ходорова, що на Київщині, люди селилися з давніх давен. Ще 7 тисяч років тому на цій землі трипільці будували свої поселення. З того часу тут мало що змінилося. У селі з милою назвою Ромашки з усіх благ цивілізації хіба електрика та автокрамниця, що приїжджає сюди лише раз на тиждень. Ольга та Петро Раєвські живуть у Ромашках вже 4 роки. Хоча обоє народилися та виросли у великих містах. Та вони зовсім не сумують за цивілізацією. Навпаки, саме від неї вони сюди і втекли. А сюди ми приїхали не тільки заради того, щоб народити нашу доньку. Ми ще приїхали заради того, щоб приймати участь у створенні нового образу життя, щоб показати людям, що можна жити по-іншому. Ольга Раєвська була дипломованим юристом-міжнародником. Середню освіту здобувала у Сполучених Штатах Америки, вищу – в Україні, у Одеській юридичній академії. Оля володіє 5 мовами, багато подорожувала світом, була амбітною та активною, працювала юристом у районних радах, прокуратурі та у приватних фірмах. Я зрозуміла, що реально допомогти людям я не зможу. І що те, чому нас навчали у нашому закладі, і те, як воно є насправді, не мають нічого спільного. Петро Раєвський у минулому хірург. Був успішним лікарем, його навіть запрошували на роботу до Данії. Практикував також нетрадиційну медицину, зокрема старовинну китайську акупунктуру, голковколювання, і не мав відбою від клієнтів. Своей работой удовлетворен не был, потому что людям помочь достаточно тяжело стать здоровыми. Шаги люди должны делать самостоятельно. Їхнє життя змінилося, коли Оля та Петро зустріли одне одного. Сталося це у Львові. Обоє приїхали вивчати німецьку мову у літній коледж. Там і потоваришували. Згодом Оля приїжджала до Петра у Київ, він до неї в Одесу. А у перервах молода пара вела безкінечні розмови телефоном. Цей засіб цивілізації став у пригоді і тоді, коли Петро зважився освідчитися Олі на відстані. По телефону. Він подзвонив десь на 1:30 ночі і сказав: «Оля, мені треба з тобою поговорити». І коли він це сказав, я вже зрозуміла, що він не скаже. Ну, в общем, все темы разговоров мы проговорили, уже не о чем было разговаривать. Я решил выйти замуж. Він спитав російською мовою: «Оля, ти вийдеш за мене замуж?» Я нічого не відповіла, але в цей момент я відчула,
Я побачила навіть якесь яскраве світло навколо мене. Мене таке було, як якийсь сполох. Это такое волнение было, это как все время остановилось, вот этот миг, когда это по телефону. Оля відповіла згодою. Невдовзі Петро приїхав за нареченою до Одеси, забрав її у Київ і там влаштував весілля за всіма правилами. Реєстрація у ЗАГСі, вінчання у церкві та святкування у ресторані. Як правило, саме на цьому місці закінчуються усі казки. Але їхня казка лише починалась. Молодята поселилися у Києві удвох в однокімнатній квартирі. Було тіснувато, та спершу раділи і з того. Ну, там было, вначале нормально, а потом уже хотели где-то дом себе искать, чтобы как-то детей можно было заводить. Але потім вони поверталися з тим самим, тому що вони не хотіли змінювати свій стиль життя. Тому що усі хвороби вони приходять від того, що людина робить щось неправильно у своєму житті. Поступово Петро та Оля Раєвські почали розуміти, що реальність їхнього життя відрізняється від казки, про яку вони мріяли. Молодята за кожної нагоди тікали з міста на дачу батьків або у відпустку на море, аби тільки подалі від міста. Саме у той час Петрові запропонували поїхати на роботу до Данії. Молодята вирішили, що це їхній шанс змінити життя. Майже рік Петро та Оля вчили данську мову та знайомилися з культурою цієї країни. І вже потрохи готувалися до переїзду. І настільки ці люди нам виявилися близькі, культура ця скандинавська. І теж вони живуть схоже, як ми. У них теж є хатинки-мазанки, теж такі там багато сел, таких малозаселених, не дуже. І серце наше почало нам підказувати, що навіщо вам туди їхати? У вас теж чудова батьківщина, знайдіть собі місце таке, десь за межами міста і живіть. Оля та Петро залишились в Україні, але спроб змінити своє життя не кинули. Вони намагались знайти шлях втечі від цивілізації за допомогою одного із її найсучасніших досягнень – інтернету. У всесвітній мережі Петро та Оля зустріли однодумців, які мріяли створити екопоселення на пагорбах поблизу Ходорова на Київщині. До речі, зовсім неподалік від Ромашок. Правда, далі мрій справа не йшла. Це було напередодні Нового року. І побачили чоловіка, його звати Вадим, Бобер його прізвище. І він виглядав дуже здоровим, засмаглим. Поряд з киянами, які всі були бліді та сутулі, він стояв з рівною спиною, засмаглий, узимку. Я його побачила, я була вражена. І пізніше наш друг сказав нам, що цей чоловік, він жив у Ромашках біля року, працював помічником пасічника. І я сказала Петру: Петро, я хочу ці Ромашки, де живуть такі здорові люди. Живий приклад перед очима настільки надихнув Олю та Петра, що вони нарешті зважилися спробувати. Для початку поїхали до Ромашок на розвідини. Та добралися до села лише поночі, тож мусили вертати назад. Вже невдовзі доля сама підкинула їм другий шанс. Він сказав: для вас є хата. Господарі її колишні живуть у Богославі. Вам дадуть там їх телефон. І так ми зв'язалися з господарем по телефону, і він нам передав ключі з водієм автобуса, навіть ніколи нас не бачивши. И с нами были наши друзья еще. Мы вместе открыли дом, туда зашли. Вот. Там 3 года никто не жил, там крысы навели, конечно, полный беспорядок. Там старые вещи там поразбрасывали, там все погрызли. В общем, одеяло там порвали, подушку, там все было в этих в перьях, там, в общем, смешно было. Старенька хата виявилася мало схожа на ту казку, яку вони собі уявляли. На щастя, поруч із ними були друзі. Вони допомогли поприбирати і влаштувати тимчасовий нічліг із сіна. Відступати удруге Петро та Оля не могли.
Власне, їм уже не було куди відступати. Вони чекали дитину. Це все робилося заради неї. Наша основна мрія була це народити дитину на родовій землі, щоб в неї була батьківщина, щоб в неї був сад, садок, ліс, щоб в неї були друзі, сусіди, щоб вона була вільна, щоб вона росла щасливою. І ми відчували, що у місті ми їй не зможемо цього дати. 1,5 місяці Оля та Петро облаштовували нове гніздечко та призвичаювалися до нового життя. Воно виявилося зовсім інакшим, ніж у мріях, хоч важчим, зате цікавішим. И мы так начали смотреть, куда же мы попали. И вот мир начал нам казаться первое время такой серый, потому что столько тут надо было делать. И вот с каждым днем вот становилось все веселее и веселее, что уже вот что-то вот уже сделали. Час минав, і вони потрохи звикали. А тоді час настав, той, до якого вони готувались найбільше. У мене не було ніякого страху, що я буду народжувати без лікарів. Ми ж, коли зачинаємо дитину, ми ж не запрошуємо ні акушерів, ні гінекологів, ні інших спеціалістів. А пологи, роди – це такий же інтимний процес, як і зачаття дитини. Про всяк випадок Петро тримав при собі лікарський чемоданчик. Щоправда, жодного досвіду приймання пологів він не мав, адже був хірургом, а не акушером. Тож у цій справі більше розраховував на дружину. И вот роды как начались, был там момент смешной, я мечтала занавески повесить до родов. И так сложилось, что Оля говорит: все, Петя, начались роды. Я говорю: так что, Оля, вешать занавески? Она говорит: какие занавески вешать? Поздно, говорит, уже занавески вешать. Пологи тривали майже 2 доби. Та жодних ліків Петрові застосовувати не довелося. Оля справилася невідмінно. Вона народила здорову донечку, яку назвали Уляною. А потім наступного дня я вийшла коли з хати, Петро мене вів під руку. І я бачила усі квіточки, які я посадила, усі дерева, все сяяло. Все було дуже раде, тому що з'явилася нова людина. І в мене було таке відчуття, що земля відсутня під ногами. Я сказала: Петру, тримай мене, бо я лечу. Це був неможливо передати цей стан словами. Це було просто прекрасно. Сімейна ідилія тривала недовго. Звістка про народження Улянки, та ще й без лікарів, щинила у Ромашках справжній переполох. Адже за останні 10 років тут не народилося жодного немовляти. Особливо переживали голова сільради та сільський лікар. Чи не доведеться їм відповідати перед начальством за несанкціоноване народження дитинки? Тож, недовго думаючи, усім селом пішли до молодого подружжя вимагати пояснень. Петро непрошених гостей навіть на поріг не пустив, пояснюючи тим, що у перші місяці чужим біля немовляти не місце. Дело в том, что ребенок, когда родится, желательно как можно дольше не показывать его посторонним, чтобы не сглазили, чтобы был ребенок спокойный. Когда я это услышала, я не удивилась. А тут все разволновались, вот мало ли там что с ребенком, может быть, хотят они что-то делать. Рима Григорівна, сусідка Раєвських. У минулому вчитель біології у місцевій школі, нині пенсіонерка. Пригадує, народження дитинки настільки розхвилювало сільську громаду, що молодій парі усе-таки довелося поступитися. На кілька місяців Оля з Улянкою виїхали з Ромашок, перечекати, поки все минеться. Але потім знову повернулися. Очень настороженно приняли. Через некоторое время почувствовали, что они ведь и не пьют, и не курят. А знаете, здесь в селе тут же невозможно, наверное, мужчинам оставаться без этого наркоза.
Вот. Они нет, чудесно ведут себя, помощь стараются оказать всем. З часом з сільським головою, який так переживав через народження дитини, Петро та Оля налагодили стосунки. А ще потоваришували з Римою Григорівною. Нині Петро дає їй поради, як лікувати хвору ногу. Під його впливом жінка навіть зважилася на людяні обливання посеред зими. Когда зимой делали мы там обливание и зарядку, выходили на улицу все дышать. Так я босиком выходила тоже. И ничего страшного. Во всяком случае, сколько прошло вот с октября, ни разу не болела. Но я пыталась своим подружкам, так сказать, пропагандировать вот это обливание. Никто. Та все-таки ромашківські бабусі не мають довіри до молодої пари. Мовляв, живуть не так, як усі. І хата у них не білена, і город обробляють інакше. І це правда. Хата у них не білена, бо Петрові і Олі і так подобається. Їхня хатка з саману, глини змішаної з піском та соломою. З того ж матеріалу і пічка для готування страв на дворі. Час від часу її потрібно підмазувати свіжою глиною. Вот это глина с песком и с соломой. Такой материал, который легко обжигается, можно без соломы. Его надо вначале почистить, потом смочить водой, чтобы поверхность была готова к работе, чтобы к ней прилипал материал, саман, и уже потом можно что-то делать. Щоб вижити тут, Петрові та Олі довелося навчитися усе робити самим. Для людей, що народилися і виросли у великих містах, це було нелегко. Але вони змогли, ба навіть більше. Вони свідомо відмовилися від усіх благ цивілізації, яких і так небагато у Ромашках. Газову плиту, яку їм привезли батьки, закрили у сараї. Електрику відрізали. Навіть мобільний телефон випадково втопили у відрі з водою і полегшено зітхнули без нього. Тепер вони все роблять по-своєму. Навіть город обробляють не так, як усі. Биодинамическое и органическое земледелие заключается в том, что выращиваются культурные растения вместе с обычными бурьянами, которые также живые. Від вигляду їхнього городу ромашківські бабусі втрачають свідомість. Як так можна вирощувати капусту і картоплю посеред бур'янів? Але цей спосіб не позбавлений сенсу. Овочі виростають без прополювання, поливу та різної хімії. Вначале все порубили, потом все сожгли, потом трактором перепахали, потом разровняли, потом посадили, потом ходят, полят, прыскают жуков. Вот. Ну, урожай, конечно, потом собирают тоже. А мы вот как бы вживляемся вот в среду. То есть без нас уже росли растения, а нам надо тоже что-то еще досадить сюда свое. Замість мучитися на городі зранку до ночі, весною та восени, Петро присвячує цій справі лише 2 години. Зате щодня. Відгортає в бік бур'яни, розмовляє з рослинами. А потім отримує врожай на заздрість усіх бабусь. Це ми сушимо кабачки кожного року. Вони дуже смачні. Взимку смакують дуже добре, з чесником, олією. Дуже гарно сохнуть на сонці. Ще ми сушимо гарбузи, капусту цвітную. Ну и еще что интересно, что такое вот то, что ты сам сделаешь, это ж нигде не купишь такое. Вот. Ну разве что в редком исключении там можно где-то найти. Ну и то все равно оно будет не такое, как то, что ты делаешь самостоятельно. Вкладаешь туда свою душу. Да, и оно полезно, оно в принципе для здоровья, для всего, для души. И все очень легко будет. Тут особо тяжелого труда нету, чтобы это все насушить. Петро, Оля та їхня донечка Улянка вживають в основному рослинну їжу. Ту,
ту, що виростили самі. Кажуть, вона має інший смак. Взагалі, вони не беруть від природи зайвого, лише те, що їм потрібне для життя. Собираем лещину. Ульяна очень любит лещину. Ну, мы тоже, конечно, любим. Но Ульяна в особенности любит. Вот. И пока она есть, ее надо собирать, иначе ее соберут белки. Ну, вот они уже сейчас, белки, вот-вот начинают ее собирать. Буквально еще неделю ее не будет. Но уже... Так что нам нельзя тратить время. Вот я вижу, вон лещина там еще растет. Ось цією глиною можна прати білизну, мити волосся, чистити зуби. Вона дуже приємна на дотик і шкіра після неї гладенька. Також її використовують як скраб у косметичних салонах. Вона дуже добре все стірує. Вона дуже особливо від цю тканину. Мабуть, якусь синтетичну тканину вона не відстирає, але мені неприємно носити синтетичну тканину, тому для цього одягу, який ми носимо, це ідеальний засіб. Одяг із домотканого полотна вони носять вже віддавна. Коли зносився той, у якому приїхали з міста, подруга подарувала відріз полотна, і Оля пошила з нього просторі льолі. Такий одяг прохолодний улітку і теплий узимку. А взуття вони взагалі не носять. Навіть узимку ходять босі. Так само невибагливі і в житлі. Ми знаходимося в нашій хаті, де ми зараз ночуємо тільки під час дощу. Це наше ліжко, воно з сіна, соснових гілочок. Також там пахучі трави, це материнка, а це звіробой, це цміль. Ось це ми сушимо нігітки. Тут у нас живуть ластівки, вони вивели маленьких пташенят. Зробили собі гніздечко і почали тут жити. Кинувши місто, Петро та Оля намагаються більше не витрачати час на зайве. Займаються творчістю, майструють. І навіть у повсякденній роботі знаходять радість. Але найбільше уваги приділяють своїй донечці. Улянка підростає і з кожним днем прагне пізнавати великий світ навколо неї. Якщо ми бачимо, що наша дитина поводить себе якось не так, це означає, що в нас є щось таке, що приводить до цієї поведінки. І тому ми, по-перше, дивимося, що ж в нас не так. І ми, як батьки, ми їй допомагаємо рости та розвиватися, пізнавати світ, але не нав'язувати їй якісь стереотипи життя, які в нас сформувалися. Ми стараємося звільнитися від всіх стереотипів. Вони виховують маленьку Улянку у першу чергу власним прикладом і поруч із нею вчаться самі. Дівчинка досліджує листочки, травинки і комашок, навіть не підозрюючи, що десь є великі міста, закуті у асфальт і бетон. Її дитинство інше. Тебя тут мы прекрасно ощущаем. И каждый день, как просыпаемся, так и ложимся спать в совершенно прекрасном состоянии. Потому что мы тут себя чувствуем абсолютно естественно. Тут я себе почуваю щасливою. Кожен день тут як нове життя. Коли ти прокидаєшся вранці, ти не знаєш, що тебе очікує протягом дня. Недавно у подружжя Раєвських з'явився послідовник Андрій Коваленко. У минулому директор з маркетингу великої компанії. Андрій мав 2 вищі освіти і великі перспективи. Та перед кар'єрою надав перевагу свободі. Ця система, вона замкнена на процесі заробляння грошей.
І мені хотілося знайти іншу систему, де б можна було жити в гармонії з собою, з душею, де не потрібно було б заробляти гроші, а працювати на себе, на свій добробут. Це пошук свободи, це пошук свого шляху, це пошук того способу життя, при якому людина гармонійно розвиває тіло, дух та душу. Більшу частину часу Андрій живе у Ромашках, переймає досвід Петра та Олі, вирощує картоплю і насолоджується життям. Але на пару днів на тиждень Андрій повертається у велике місто. Він має там окремі проекти, тож відмовлятися від цивілізації цілком не хоче. Ці світи, вони дуже різні. Тут це поєднання з природою, а там це спілкування з людьми. Тут це саморозвиток, там це якась соціальна місія, яку можу виконувати, щось корисне робити для людей. Андрій Коваленко прагне поєднувати два світи. Петро та Оля Раєвські вибрали лише один – світ далекий від цивілізації, позбавлений комфорту. Але у ньому вони отримали свободу і стали щасливі. І це того варте. Я так думаю, зробити цей крок, відмовитись від цивілізації, героям цієї історії було ой як нелегко. Та вони його зробили, бо мали мрію і йшли до неї. І цей крок вартий поваги, бо іноді саме здатність зробити крок – це вже сміливість. А де сміливість, там і свобода. Незалежно, перебуваючи серед цивілізації чи поза її межами.